Ну, чого нам не вистачає для повноцінного класіку? Бійки? Боксу бійки, ще бійки. Не вистачало для повноцінного завершення футбольного матчу. Ну, от виходять уже і представники команд на поле. А чим Реал ще може відповісти в цій зустрічі? Більше нема чим відповідати. Моріньо зараз своїх заспокоює. Рамоса вилучають. Жовту картку показує зараз Гонсалес комусь із представників. Ні, Доні. Йому давав вже червону за ці дії. Після того, як... Інакше не може бути. Ну, інакше з Месі не справляються. Стадіона працює. Ну, а що це? Тут уже вдвох летять на Леонеля Месі футболісти Реала. Пряма червона. Ну, звичайно, це червона картка. А що? Це Рамос штовхнув ось Хаві. Штовхнув обличчя. Штовхнув. Так. Ну, кажу, це, якщо б могли дати, це дві червоні. Він напрацював. Йому просто додадуть дискваліфікацію там на кілька матчів. Зрозуміло, що не один матч.